Згори на тротуар летить каміння. На вулиці Жуковського шматки фасаду падають на тротуар. Уламок пробив під дахи відділення пошти і ледь не впав на голову жінці, так кажуть очевидці. На місце викликали поліцію і написали заяву. Пані Арина працює поруч, розповідає, велике каміння падало двічі. Уламки схожі на частину балкону. Вона написала звернення до департаменту благоустрою, прикріпила фото. Подібна ситуація і на інших вулицях. Наприклад, на Володимира Великого також нещодавно був камнепад. Місцеві кажуть, добре, що ніхто не постраждав. Не видела перший раз, именно как падала. Я услышала просто очень громкий звук, и женщина закричала. И, ну, я здесь была рядом, когда я подошла, ну, люди собрались, и все это обсуждали, лежали камни. Я попросила девочек, говорю, на Новой почте, вы, может быть, оставьте их, чтобы можно было определить хотя бы откуда они откололись. Заказываю себе что-то самолично на Новую почту, иногда беру ребенка, мы с ним заходим сюда. Ну, то есть это просто повезло, что никто не травмировался.